Так, видеосъемка. Мы сейчас, моя фамилия Иванько, сейчас снимем короткий репортажик про новое. Окружный Красноградский район, видел полиции, национальная полиция Харковской области. Вот. Тут? А мы по вопросу о том, по какому вопросу. Это сейчас Сахновщина подчиняется цьому відділу Харківської поліції. Ну, поки вони не були, відчинялися цьому відділу поліції. У нас були, дали нам на участок Рено Дастер, оцей, щоб це, поліцейські їздили на виклик. А зараз я його не бачу. Це щось хочу вияснити, де дівся Рено Дастер. Можна... Моя фамилия Иванько. А что у вас закрыто, что не той? Ну, что нельзя зайти людям. Я журналист. Являюсь журналистом. Вот. И у меня такое питание. Посвящение. Таке питання до вас. Можна зайти? Можна. Хорошо. Я журналіст, моя фамілія Іванько. Давайте подивимося. Я не, мене не заберем, не переживай. Я понимаю. Ну, ти не знайомився до мене. Не знайомився. Не дивиться. Питання. У мене питання, що наша... Я Сахновщина. Сахновщина. І приїхав це спеціально сюди. Я переболівши, в мене антитіла. Будь ласка, так у нас мене, не мене, да. Не той, не нуждаюся. Вказівка керівництва. Вказівка керівництва. Це за керівництво, хочу спитати. Хто зараз керівник? Якщо немає маски, будь ласка, вийдіть з приміщення. Так, підождіть. Хто керівник зараз? Ваша фамілія. Ви чуєте, що вам кажуть? Ви чуєте, мужчина, будь ласка, вийдіть. Без маски а може не заходить сюди. Без маски. Будь ласка. Не порушуйте правила. А які правила? Ви, а це ж вас порушується. Ви зараз порушуєте. Ви переболіли за те, що... Да. Ви ж закон порушуєте. На якій підставі маски, я даже не знаю. На якій підставі? Да. Є кабінет міністрів. Постанова кабінету міністрів. Так, да. Кабінету міністрів підставиться, да? А кабінет міністрів може законно був зробити цей карантин? Як ви думаєте? Ну, це не до нас питання. Це ж не до нас питання. Ну, карантин законно, в них же є більшість. Зачем ви задаєте нам? Да. Ну, я ж таке питання. Ну, вас же ж змушує ваше начальство, да? Виконувати ці накази. А вас щось змушують робити? А мене змушують, да, надівати незаконно, стаття 64 цю маску. Конституції, перше. Неведений стан, не надзвичайний, не воєнний. По суті, скажіть, що по ви суті, щось да. Хотіли? Я вже побачив, як відноситься тут до громадян, це вже мене радує. Що вже краще трошки стало. Ви ж прийшли провокувати. От, ні, я не провокую, я не провокую. Я спитав, на якій підставі, ви зараз ж знаходитесь у відділку поліції. Да, і надайте мені цей документ, який зобов'язує мене носіння маски. Я вам зараз можу тут в інтернеті знайти зараз рекомендації МОЗу, що які то. Ви не за маски собі? Ні, не за маски, ви самі почали за маски. По суті те, що в Сахновщині був Дастер. Хто був? Машина, ну коротше, Рено Дастер в Сахновщинському відділі. Зараз його немає в Сахновщині. Де він дівся цей? Де він дівся, чому його немає ще в Сахновщині? Він був виділений на Сахновщинський відділ поліції. Зараз наш Берлет їздить на п'ятерки. Так на десятки. Щоб йому лучшу машину? Да, я хочу узнати, де вона ділася. А як ви думаєте, хто такі відповіді вам пишуть? От, я хочу написати заяву. Щодо чого? Щодо того, де знаходиться ця машина. Рено Дастер. Одягайте маску і напишіть заяву. Я не буду вдівати маску, тому що я не побачив ніяких від вас документів, які підтверджують, що ви я должен надіти маску. Нам розказували, що ви інтернетом пользуєтеся. Введіть, будь ласка, постанову. Постанову цю Кабінету міністрів відмінив суд Верховний і суд Конституційний. У вас є ці бумаги з собою? Так. В смислі відмінив? Відмінив, признав незаконними. Які протилежать Конституції. Він не відмінив, а визнав незаконними. Можна? Скажімо.
Если там приміщення не можна, пожалуйста, можна мені сотрудника, я напишу заявлення тут. По поводу, де ділась машина Renault Duster. Ми вам можемо дати бланк, якщо ви бажаєте. Ви напишете, де завгодно. Хорошо, давайте. А чого вообще закрити? Це такий об'єкт, що нельзя людям заходити. Це режимне приміщення. І це таке є. Це приказ внутрішній чи це такий загальний? Внутрішній наказ. Внутрішній наказ. А Ткаченко Олександр, хто тут? Є у вас такий? Є. А ваша можна узнати фамілію? Мою? Да. Конечно. Ворона, черговий поліція. Можете представитися? Можна імена, да, показати удостоверення. Так. Метро. Капітан поліції. Константин. Це ви дежурний, да? Так. Спасибо. Ви зараз порушили статтю 345 Кримінального кодексу. Як журналіста, я вам представився, що я журналіст. Ви мене взяли руками і викинули за цього приміщення. Витолкнули. Сахновщині вже зареєстрована така кримінальна справа по 345. Прим один. Просто у громадян возникають вопроси, де воно все дівається? І чого все робиться у вас незаконно? Можна ж законно робити. Конкретно щоб... у нас, у мене да. Конкретно. Конкретно у вас відділку незаконно, щас. Заставляєте мене, викидаєте мене. Ну, сказав, руками. Зніміть, будь ласка, маску. Да. Ну я ж як громадянин, як людина. Так ви як громадянин, да. Яка вам різниця, де цей автомобіль? Тим більше службовий як? Автомобіль. Службовий автомобіль. Я знаю, що так, він був у Сахновщині, а тепер його немає. Так чому ви до керівництва Сахновщанського? Ну от РВП я звернувся, вони сказали, що ми знаходимося під керівництвом Красноградського. Правильно. Так ви при чому до цього автомобіля? Як при чому? Я громадянин. Ну, це наша власність. Не ваша, розумієте? Не ваша. Запомніть. Так це автохазяйство відповідає. Це наша власність. Це не він, звичайно. Це Mitsubishi Outlander. Ага. Вдягніть маску і потім зайдете в райвідділ. Я маску не буду вдівати. Поїхали. Дай, а де ви не дали мені бланки? Які бланки? Заявлення. Я ж вам сказав, одягніть маску і... Давайте представитися. Хто ви, як ваша фамілія? Зайдіть, будь як ласка, ваша фамілія? Ви можете представитися? Вам. Ви приймали... Ні, ви, пожалуйста, представтеся. Ви чуєте мене чи ні? Ні, не чую. Нічого не почули? Не чую, не почули. Так, ви з такою ненавистю на мене дивитесь, як наче вам є що скривати. Давайте фамілію що, покажіть. Що скривати? Покажіть своє удостоверення. Зачем вам моя фамілія? Я хочу, я знати, з ким я спілкуюся. Ви мені вже скільки наговорили, а зараз ще не хочете представити. Тут приймають вас, да. І ви там будете спілкуватися. Ні значка, нікого немає. Немає. Да. Понятно. Так. Да.